отримуєте? Ви жінка, що ви робите? Виходимо. Ти мабуся, жінка, не перестаньте! Ви що думаєте, що я з тобою в нерві зробити, пав? Ми заплатимо гроші, хай їде, на що ви так жінка виводитесь? Ви нормальний взагалі? Нормальний. Я сказав виходити, чого ви не виходите? Ми заплатимо за неї. Треба було платити. Я плачу за неї. Такі самі, як ви. Клінок, чуєш, дядя Мо. Ти не матюкайся! Хто до тебе матюкайся? Ти не матюкайся! Ти на рулі їдь! Давай поїхав! Ти не вказуй! До мене гавка! Одна гавка! Давай їдь! На тебе ще! Може ще хто захоче їхати, хай їдуть! Хай буде у вас! На наступний раз будете мати! Якщо в іншої людини не буде грошей, хай вони за ці гроші поїдуть! Кинути на землю?